Український народе, вчора в цьому залі наші депутати проголосували за так звану декларацію, декларацію пам'яті і солідарності. Без обговорення, без усього, навіть багато не знало, за що голосують. В той час, як я вечором слухав подрібно обговорення в польському сеймі, там подрібно два читання обговорювалось як слід. В нас нічого не було. І не могло бути інше, бо нам скинули ту заяву поляки, і ми тільки були готові підписати. Смійтеся, паяці! Ви знаєте, за що ви голосували? За те, що ми нібито по пакту Ріббентропа-Молотова втратили незалежність, ми замінили одну окупацію іншою – польську на радянську. Ви думаєте, що оце так, одні голі слова? Ні, панове, з тої декларації виходить, що пакт Ріббентропа-Молотова був незаконний, і в результаті того почалася Друга світова війна. І в результаті того Польща була окупована. І тим самим вони розглядають, що наші західні землі – то польські землі. Там є такий глибокодумний висновок. І поляки недаром нам скинули це. І ще подумайте. Вони зазіхають, так було видно з обговорення в польському сеймі, на це, щоб ми змінили свій закон про визнання борців за волю України. Ось за що ви голосували. Навіть не подумайтеся. Тому тіштеся, паяці. І ще друге. Вийшов кінофільм «Волинь». Огидний антиукраїнський фільм. І знайшлися такі. Знаєте, я вже ці слова цитував тут. Не буду цілу ту фразу Леніна цитувати, але одне закінчення. Що він назвав таких людей «холопи», «хами». І 30 наших там. І схвалює це все директор театру Занковецької «Стригун». «Холопи», «хами», яким ганьба на цілу Україну. Ті, які в антиукраїнському фільмі прийняли участь. Дякую! Будь ласка, народний депутат Єгор Соболєв запрошується до трибуни.